Від А до Я новий навчальний кейс презентували у фотошколі на базі студії Zoom в Ужгороді. На курс записалися понад 20 слухачів з різних куточків і не тільки із Закарпаття. Я з Києва сюди взагалі приїхала. Я думаю, що рівень педагогів тут кращий, тому що там дуже багато таких курсів, які не особо дають поверхневу інформацію і якби просто беруть людей за це гроші, якби на цьому заробляють. А тут якісно. Дуже хотілося б розвиватися в такій сфері іменно, і хотілося б набратися досвіду, так скажемо, навчитися цьому. Я повністю буду починати все з нуля. У мене немає ніякої бази, ніякої, просто є велика мрія і все. Очікую повністю змінити своє життя, змінити напрямок. Від азів до професійної фотографії за 10 місяців в одному місці одразу стільки знань у фотошколі сучасної фотографії нового формату. Програма курсу дає не тільки знання, а й готові рішення для комерційної діяльності. Я стикнувся з тим, що я прагнув отримати знання в сфері фотографії, і в Ужгороді їх просто не знайшлося. Не цікавило в той момент мого розвитку, щоб я десь комплексно отримав якісь базові знання, і я не зміг знайти. Так і виникла ідея створити щось для Ужгорода. Плюс одною з головних ідей нашої студії школи – це подарувати нашому місту можливість отримання кращого візуала. Тобто візуала в плані інтер'єра і візуала в плані людей, які будуть робити цей якісний контент. Команда досвідчених професіоналів розробила 10 блоків, поєднавши теорію з практикою, аби допомогти слухачам стати фотографом, виробити власний стиль, перейти на новий рівень майстерності та навчитися заробляти гроші улюбленою справою. Унікальний тим, що немає схожих на Західній Україні. Тобто ви можете прийти в одне місце і навчитися фотографії різних жанрів і різних професійним якостям, саме як фотограф. Публіка дуже різна, але для всіх них буде можливість розкритися. Тобто є можливість того, що вони отримують саме те, що їм не вистачає. Завдяки популярності курсу комерційної фотографії з'явились і плани – відкрити фотостудії Zoom, а на базі них – фотошколи у різних містах краю.